Саакашвілі не залишив байдужими депутатів Івано-Франківської облради, а все через звернення до президента, яке вирішили ухвалити представники волі. У ньому вони закликали гаранта не допустити руйнування демократичних цінностей. Мовляв, нині в державі переслідують опозиціонерів і громадських активістів. І додали до цього списку колишнього президента Грузії. Вбивство депутата Миргородської міської ради Олега Супруненка, відкриття численних кримінальних проваджень за надуманими фактами проти героїв війни України проти Росії, позбавлення громадянства України Михайла Саакашвілі, відкриття кримінального провадження проти керівника громадської організації «Центр протидії корупції» Віталія Шабуніна. Це все відбувається одночасно з цілковитим небажанням влади розслідувати кримінальні провадження за фактами побиття силовиками воїнів, які намагалися зупинити торгівлю з окупованими територіями. Та інші депутати обурилися, що поряд з такими кричущими фактами поставили відомого політика, та ще й який, на їхню думку, незаконно перетнув кордон України. А це вже наруга над суверенітетом. Відтак закликали прибрати Саакашвілі з тексту або хоча б розділити звернення на два окремих. Я звертаюся до всіх. Взяли в один вінегрет, перемішали, і таким чином зараз в масштабах України буде звучати одне слово – що обласна рада підтримала дії Саакашвілі. Вилучити абзац, який відноситься до перетину незаконного перетину кордону і взагалі щодо прізвища. Там немає абзацу про щодо ви, я ще раз кажу, в цьому тексті щодо Михайла Саакашвілі. А от нардеп Соловей взагалі переконував, що більшість людей насправді не підтримують дії одіозного політика. Думка людей по ситуації з Саакашвілі прямо протилежна тому проєкту рішення, який сьогодні пропонується прийняти на сесії обласної ради. Люди різко засуджують дії як самого Саакашвілі, так і тих політиків, я наголошую, не простих людей, які вели ці речі, які йому в цьому допомагали. Та були й депутати, які підтримували звернення, мовляв, до гаранта звернутися таки потрібно. Невже ви вважаєте такі дії, як затримка поїзда з більше як 600 українських громадян чи замінування митниці без подальшого проведення евакуації – це правильно. Робиться у теперішній українській державі. Звернення потрібно голосувати, і колеги з фракції, якщо ви звернете увагу президентові, що він щось неправильно робить, то може ми гарно, чемно доживемо до виборів без ексцесів, без революції. У підсумку пропозиції забрати з тексту згадку про Саакашвілі не набрали необхідної кількості голосів. За проект рішення в цілому проголосували 49 обранців. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.